Ось такий красивий тигр, він новорічний. Ось такий він в шапці. Не можу це слово вимовити, але якось сказав неправильно, як вимовив. Ось така. Він так красиво стоїть. Ось. Як на нього подивитись. Ось такий він дуже красивий. У нього ось такий хвост. Красивий ось. Ну як, показати. Ось так. Зверху він споглядається. Теж ось так от красиво. У нього ось такі красиві очі, така паща красива. Паща красива, як я не вимовив, не можу більше сказати. Бакенбарди у нього красиві, така красива шорстка у нього. Ось так от він красиво виглядає.